коли я чую про оперативне командування «Північ», відчуття, які особисто я відчуваю, я думаю, що більшість, хто про вас знає, також це вау. Мужні чоловіки та жінки, офіцери та солдати, професійне керівництво, професійний патріотичний особовий склад, 8 героїв України, на жаль, 3 з них посмертно, десятки, сотні, а можливо навіть тисячі різноманітних державних нагород, які отримували ваші представники, солдати, офіцери, генерали. Потужна система підготовки, система патріотичного виховання і бойовий склад, яким ми пишаємося. Ми відчуваємо два головних відчуття. Це відчуття гордості за те, що оперативне командування «Північ» напряму пов'язане з Чернігівом, Чернігівщиною. Для нас це велика честь. І відчуваємо безпеку. Спасибі кожному із вас за вашу службу, адже завдяки цьому ми в Чернігові та багатьох інших містах і селищах України почуваємо себе в безпеці. Спасибі кожному із вас за те, що ви наближаєте нашу перемогу. Адже тільки після нашої перемоги на нашій землі запанує мир, якого ми всі дуже хочемо. Ваша служба, залежна робота з державою, з органами державної влади, місцевого самоврядування, з українською дипломатією – це єдиний шлях до перемоги, а ми всі тільки про це і мріємо. Спасибі вам, що ви чудовий приклад демонструєте молодому поколінню, яке, дивлячись на вас, дивлячись на українське військо, формується в відчутті патріотизму, гордості за свою армію, гордості за свою державу. Це наше майбутнє. Я хочу побажати кожному із вас міцного здоров'я. Нехай Господь береже ваші родини. Нехай з вас бере приклад молоді українці. На вас звільняються краще. Ви достойний приклад до цього.